місті стартував опалювальний сезон з понеділка. Ми розпочали 13 листопада, а саме з підключення об'єктів соціальної сфери. Це школи, садочки, лікарні, як на кшталт тієї, де ми зараз знаходимося. Тому цей процес досі триває. Вже підключено 70 котелень, які забезпечують соціальні об'єкти теплом. В другу чергу будуть підключені житлові будинки. Ми від сьогодні розпочали включення великих районних котелень. Вони будуть вмикатись поступово. І, користуючись нагодою, хочу звернутися до керуючих компаній, до ОСББ, ЖБК нашого міста. Відкривайте засувки на ваших будинках для того, щоб наші котельні якомога швидше мали можливість подати тепло в ваші будівлі. Тому ми працюємо, все буде поетапно. Як завжди, цей процес займе десь близько 10 днів. Ну і в будь-якому випадку всі будуть з теплом.